українському міністру вручили підозру, що саме йому закидають та про які ракети для України домовлялися Зеленський із Байденом. Про це і не тільки сьогодні в ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вас зацікавило. А ось ще кілька тем випуску. Ракетний терор і дронова небезпека. Одеса та Харків під ударами ворога. Ліг у ліжко і в цей момент як бахнуло. Де окупанти били по цивільних і чи багатьох поранили. Без паспорта. Чому українським чоловікам за кордоном припинили видавати документи? Так не працює. У нас в країні війна. Як міністр закордонних справ пояснив резонансну заборону? Яхта Медведчука із молотка. Дуже сподіваємось, що дуже швидко пройде цей аукціон. Хто і коли продаватиме люксове майно кума Путіна? І скільки мільйонів євро воно має принести в бюджет України? Росіяни активно рухаються вздовж усієї лінії фронту. Найгарячіше минулої доби було на Лиманському, Новопавлівському та Авдіївському відтинках. По позиціях українських захисників окупанти завдали 6 ракетних, 77 авіаційних та близько 100 ударів з реактивних систем залпового вогню. Упродовж минулої доби сталося 86 бойових зіткнень між російськими окупаційними військами та силами оборони України, повідомляє Генштаб. Також загарбники планують широке проникнення вглиб українських позицій на північний захід від Авдіївки, прогнозують в Інституті вивчення війни. За словами аналітиків, росіяни спробують вийти на адміністративні кордони Донецької області вже цього літа. Проте часу на підготовку у ворога недостатньо, оскільки арсенал ЗСУ скоро поповнить військова допомога країн Європи та Сполучених Штатів. Ракетний обстріл передмістя Дніпра. Опівдні росіяни поцілили по Дніпровському району. Відомо про 4 потерпілих. Це 3 чоловіків і жінка. А по обіді окупанти вдарили по приватному сектору Харкова. Попередньо пошкоджено 15 будинків. Потерпілих немає. За попередніми даними, росіяни використали уніфікований планувальний боєприпас калібром 30 сантиметрів. Авіаційною бомбою близько першої дня росіяни вгатили по Костянтинівці на Донеччині. 5 людей дістали поранення, серед них 2 в тяжкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Ударом бомби понівечено інфраструктурний об'єкт, 3 будинки та автомобілі. Загибла і 3 поранених на Херсонщині. Окупанти атакували селище Козацьке. Унаслідок обстрілу загинула 82-річна жінка. У Береславі загарбники скинули вибухівку з безпілотника на 63-річного чоловіка. У Херсоні доправили до лікарні пішохода, якого поранило на вулиці. Зазнав вибухової травми місцевий житель і в Новокаїрах. Напередодні ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Поранення дістали 9 людей, 4 з них – це діти. Шахеди цілили в транспортно-портову інфраструктуру. Один зі збитих дронів упав на житловий дім та вибухнув. Рятувальникам довелося виводити з будівлі понад 30 людей. Про стан потерпілих і наслідки ворожого удару в сюжеті Сергія Осадчука. І знову ворог цілить по Одещині. 7 ворожих дронів захисники неба знищили, однак один з них впав на житловий будинок, інший – на транспортний вузол. Пенсіонер Володимир Чукомін прокинувся від першого вибуху. На ганку повилітало скло. За секунду – новий вибух. Ліг у ліжко і в цей момент як бахнуло. Зі стелі посипалася штукатурка, люстри посипалися. Ну і як бачите, вікна, двері – усе повилітало. Ось дивіться, що тут. Проходьте. Ось там дірка у стелі. І в тій кімнаті так само. Квартира його сусідки зруйнована вибуховою хвилею. У дворі зайнялося. Жінку з малолітньою дитиною виводили на вулицю рятувальники. Загалом евакуювали з епіцентру атаки понад 30 людей. Були в Миколаєві, донька позвонила, що був прильот. І зранку приїхали, і зараз все як є. Ну, ця квартира, тут вже нічого немає. Дочка з маленькою дитиною 5 місяців. Нині у обласній дитячій лікарні 3 дітей з батьками. Ще 2 поранених дорослих у міській лікарні. Це пацієнт 90-го року народження та пацієнт 53-го року народження.
у постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. Зночі на місці ворожої атаки працюють комунальники. Вибухом зруйновані 14 квартир. Ще у понад півсотні будинків повилітали вікна. Терміново потрібні дошки та плівка. Ой, вночі було дуже страшно. Два вибухи були. В мене повилітали, ну, вилетіли веранда, можна так сказати, повністю. Плівку, щоб застеклити якось вікно. Холодно. У всьому кварталі довелося вимкнути живлення, подачу газу та води, пошкоджені комунікації. На місце з їжею та чаєм для потерпілих зранку приїхали волонтери. Сьогодні навіть наш головний шеф-кухар з нами приїхав підтримати людей, нагодувати, тому що зараз людям точно не до приготування обідів, а свіжа, тепла їжа, вона завжди у нагоді. Ну і окрім самої їжі, це також підтримка. Нині фахівці райадміністрації проводять огляд пошкодженого майна та складають акти на відновлення. Людям, у яких вціліли оселі, обіцяють до вечора увімкнути світло та газ. Родинам, які залишилися просто неба, запропонували тимчасове житло. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, ТСН, 1+1. Відновити харківську телевежу стане можливо лише після закінчення бойових дій. До такої думки схиляються фахівці. Росіяни поцілили по ній напередодні ракетою Х-59. До прильоту висота конструкції була 250 метрів, тепер вежа перебита. Здебільшого пошкоджені технічні приміщення. Одразу після удару в Харкові та найближчих населених пунктах зник сигнал цифрового ефірного мовлення. Як альтернативу харків'янам поки що радять підключати кабельне телебачення, а «Київстар-ТБ» вирішив надавати харків'янам безоплатний доступ до своєї платформи. Скориставшись промокодом «Харків», можна безкоштовно дивитися новини та інший контент. Витримав ракетний удар і встояв. У Дніпрі намагаються привести до ладу будинок, потрощений влучанням російської Х-22, яке сталося 19 квітня. Тоді загинули двоє людей і ще майже два десятки були поранені. Удар припав на горішні поверхи, вогонь на даху майже півдоби приборкували рятувальники. 10 квартир геть знищені, сотні залишилися без вікон, побиті уламками і залиті водою. Утім, цей дім, зведений у 50-х роках минулого століття, тримається і, найімовірніше, кажуть фахівці, його вдасться відновити. Анастасія Невірна продовжить далі. Величезний кран знімає понівечену конструкцію. Усе, що залишилось від даху будинку після ракетного удару та тривалої пожежі. 19 квітня близько 5:30 ранку сюди прилетіла російська ракета. В цей час більшість мешканців ще спали, тож не встигли сховатись в укриття. Люди вибиралися з палаючих уламків і в чому були, рятували сусідів та тварин. Всім допомогти не вдалося. Тіла двох людей рятувальники деблокували з-під завалів протягом дня. Квартири верхніх поверхів вигоріли разом з дахом. У нижніх повиносило вікна і двері, залило водою кімнати. Тетяна з чоловіком та донькою, мешканці третього поверху, намагаються знайти хоч щось. Єдине, що ціле, це та кімната, що виходить на той бік, а решта в обломках, у воді, що можемо сухим, виносимо. Їх врятувало те, каже пані Тетяна, що серед ночі прочитала про ворожу ракету, яка летить на місто, і ледь встигла з донькою вискочити в коридор, як пролунав вибух. Вибило у нас балконні двері. Побачили зарево, все летить в квартиру, почалася пожежа. Наступний вибух із кухні, все винесло. З двох боків почався весь цей феєрверк, дитина почала кричати, ледве вискочили. Цю пані теж звати Тетяною, її квартира у найбільш постраждалому під'їзді, тож все, що змогла винести, поміщається у цю невелику сумку. Що я можу сказати? У мене зараз сльози. Відновленню не підлягає нічого. У під'їзди, які постраждали менше, вже повернули світло і воду. Зруйнований будинок почали обстежувати фахівці. Два під'їзди цього будинку зараз знаходяться в досить аварійному стані. Ми зараз замовили технічний звіт і протягом тижня чекаємо
які будуть результати цього звіту, чи можуть люди потрапляти до своїх квартир, чи безпечно чи ні. Цей будинок понад 70 років був своєрідною візитівкою Дніпра. Розташований на вокзальній площі, він першим зустрічає приїжджих. У міськраді сподіваються, що будівлю вдасться відновити. Але це буде достатньо довгий та кропітливий процес, тому що ми спочатку повинні отримати технічний звіт стосовно того, який ступінь аварійності цього будинку. Потім ми дуже повинні будемо замовити проєкт реконструкції цього будинку і потім вже приступимо до реконструкції. А доки фахівці оглядають пошкодження, а мешканці виносять вціліле, на лавці у дворі в пам'ять про загиблих вже утворився імпровізований меморіал із квітами та свічками. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН, 1+1. Мобілізований помер від епілепсії дорогою в навчальний центр. Це трапилося на Львівщині. Про смерть повідомив Закарпатський ТЦК. Відомо, що офіцер супроводу надав першу домедичну допомогу чоловіку та викликав швидку допомогу. Однак медики не встигли. Чоловік був раніше визнаний придатним до служби військово-лікарською комісією. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. В офісі омбудсмена відкрили провадження щодо ймовірного порушення прав людини і взяли ситуацію під контроль. Закарпатська спеціалізована прокуратура повідомила, що зареєструвала кримінальне провадження за фактом смерті мобілізованого. Також у прокуратурі повідомили, що перевіряють факт можливого незаконного призову громадянина та ймовірної причетності до трагедії службовців Ужгородського районного ТЦК. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував новину про те, що громадянам України призовного віку припинять надавати консульські послуги за кордоном. Діятиме ця заборона до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. Їх Кулеба пообіцяв надати, цитую, невдовзі. Від сьогодні в закордонних підрозділах ДП «Документ» призупинили видачу готових документів. Тобто всі, хто вже замовив і сплатив цю послугу, не зможуть отримати нові паспорти. Хоча в законі про мобілізацію йдеться, що військовозобов'язані мають оновити персональні дані впродовж 60 днів за допомогою, зокрема, пошти, телефону чи електронного кабінету. І діяти цей закон розпочне після 17 травня. Ось пряма мова Дмитра Кулеби. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послугу. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко, на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це теж не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Найбільший в історії Великої Британії пакет військової допомоги іншій державі і додаткове фінансування на 500 мільйонів фунтів стерлінгів надають Україні. Про це президенту Зеленському повідомив телефоном прем'єр Ріші Сунак. Британці передадуть більше як 400 одиниць техніки, понад 1600 ударних і протиповітряних ракет. Серед них ракети великої дальності Storm Shadow, 60 човнів і 4 мільйони боєприпасів до стрілецької зброї. Сьогодні у Варшаві прем'єри Сунак і Туск обговорять подальшу підтримку України та європейську безпеку з генсеком НАТО Столтенбергом. Сенат Сполучених Штатів сьогодні розгляне законопроєкт про допомогу партнерам, серед яких Україна, після чого його має негайно підписати президент. А великий пакет допомоги для Києва Сполучені Штати вже готують, йдеться в матеріалі «Політико». Володимир Зеленський напередодні натякнув, що домовився із Джо Байденом про далекобійні ракети «Атакамс». Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями. Розгляд законопроекту у Сенаті розпочнеться о 17:00 за Києвом і ближче до 20:00 має відбутися голосування.
за спрощеною процедурою. Усі 4 законопроекти, в яких і допомога партнерам, і Нацбезпека США, проголосовані Палатою представників у суботу, об'єднали в один і оформили як поправку до вже ухваленого раніше закону. Після ухвалення Конгресом президент Байден пообіцяв підписати закон негайно, а адміністрація президента Сполучених Штатів вже готує новий, значно більший, аніж зазвичай, допомоговий пакет, пише видання «Політіко». Середня вартість допомогових пакетів раніше становила близько 300 мільйонів доларів. І хоч у Пентагоні цю інформацію не підтвердили, пославшись на те, що очікують підписаного президентом закону, але й не спростували. Тим часом «Політіко» дізналося, що в ньому будуть бойові машини «Бредлі», військові автомобілі «Хамві» та бронетранспортери М-113, а також ракети, артилерія та засоби протиповітряної оборони. Президенти Байден та Зеленський напередодні поговорили по телефону, і український лідер після цього сказав, досягли домовленості по далекобійних ракетах «Атакамс». Одну із їхніх версій з касетною бойовою частиною Сполучені Штати надавали Україні лише одного разу і в дуже невеликій кількості. 4 пріоритети, вони ключові. Захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України – всі крапки розставлені. Також Зеленський сказав, що Україна та Сполучені Штати взялися за двосторонню безпекову угоду. Їх Україна укладає з партнерами на час, що передуватиме вступу до НАТО. І також у цю п'ятницю відбудеться 21-е засідання контактної групи «Рамштайн». Віртуально під головуванням міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, повідомили у Пентагоні. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1. Угоду про безмитну торгівлю продуктами харчування України з ЄС подовжено на рік. Тепер із запобіжниками. Відповідну постанову ухвалили сьогодні на засіданні Європарламенту. За проголосували 428 депутатів, проти 131 і 44 утрималися. Згідно з новими правилами, Єврокомісія може швидко застосувати необхідні заходи в разі серйозних проблем на ринку ЄС чи окремих країн-членів через український агроімпорт. Окремо уважно стежитимуть за м'ясом птиці, яйцями, вівсом, крупами, кукурудзою і медом. Якщо імпорт перевищить середні обсяги в другій половині 2021 та 2022-2023 роках, митні тарифи можуть відновити. Щоб угода остаточно була подовжена, затвердити рішення Європарламенту має Рада ЄС. Найбільшими противниками українських товарів були Польща, Словаччина, Болгарія. Згодом їх підтримала і Франція. НАБУ вручила підозру чинному міністру аграрної політики та продовольства Миколі Сольському в заволодінні державною землею на майже 300 мільйонів гривень. Також, за даними слідчих, він намагався отримати землі ще майже на 200 мільйонів. У справі, крім Сольського, фігурують іще 4 осіб. Усім повідомлено про підозри. Учасники схеми, як твердять в НАБУ, забезпечили знищення документів, які давали право на користування землею, двом держпідприємствам на Сумщині, а через відсутність документації Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Відтак їх передали у власність визначеним людям. Таким чином, за даними слідчих, за 5 років із 2017 по 2021 підозрювані заволоділи майже 2,5 тисячами гектарів землі, а ще майже 3,5 тисячі гектарів намагалися привласнити. Сам Сольський заявив, обставини справи, в якій йому вручили підозру, стосуються ще того часу, коли він був адвокатом і політикою не займався, і наголосив, він відкритий для слідства. Довічне позбавлення волі. У Дніпрі оголосили вирок нацгвардійцю, що 2 роки тому розстріляв напарників на заводі. 27 січня 2022 року Артемій Рябчук під час несення варти влаштував стрілянину, потім втік, але за 7 годин вирішив здатися поліції. Це видно з камер спостереження. На цих кадрах видно, як 20-річний строковик почав розстрілювати нацгвардійців, коли ті брали зброю з шафи. Одразу потім поцілив в дівчину-військовичку, що могла подати сигнал тривоги, втекти з заводу, намагався через парадні двері, та чергова відмовилася випускати його, за що поплатилася життям. Артемій Рябчук втік зі зброєю, на маршрутці доїхав до сусіднього міста, сховався в покинутій будівлі,
але врешті попросив перехожого викликати поліцію. Суд визнав його винним за 7 статтями, зокрема у навмисному вбивстві. Решту життя він має провести за ґратами. Свою провину Артемій Рябчук визнав у повному обсязі. Під час слідства з'явилася інформація, що він піддавався насильству під час служби. Адвокат хлопця навіть вимагав визнати його потерпілим і розслідувати це кримінальне провадження окремо. Та в прокуратурі кажуть, дані про нестатутні відносини в частині не підтвердились. Під час його допиту зазначив, що він був незгодний з порядком проходження служби, з безпосередньо з поведінкою деяких співслужбовців по відношенню до нього. Не було встановлено фактів нестатутних взаємовідносин. Те, що було встановлено, так, дійсно, що він не погоджувався з порядком саме несення такої служби та як воно відбувалося. Чи справедливим вважаєте такий присуд і що могло штовхнути людину на такий страшний та безглуздий злочин? Пишіть обов'язково в коментарях. Заодно підписуйтесь на канал, а я продовжую випуск ТСН. У нас є ще важливі теми попереду. Від паводків і підтоплень потерпає Київщина. У Бориспільському районі в межах Золочівської громади сталося переливання води через дамбу в районі 3-го, 4-го та 5-го шлюзів. Відео оприлюднив голова громади Олександр Лазаренко. Вода розлилася дорогою, повідомляє поліція області. Водіїв просять бути обачними, їхати повільно і за можливості оминати небезпечні ділянки. Місцева влада очікує, що протягом дня рівень води в Дніпрі знизиться. Якщо ж цього не станеться, на дамбі можуть відкрити шлюзи. Водночас у Нових Петрівцях ґрунтові води піднялися на 70 сантиметрів і затопили будинки місцевих, а ще присадибні ділянки і городи. Там побувала наша Маргарита Потапова. Всім привіт, друзі! Це ТСН Онлайн, Маргарита Потапова. Разом з командою наразі працюємо в Нових Петрівцях. Дивимось на наслідки підтоплення, підняття ґрунтових вод. Тут затоплено 2 будинки житлових і також 45 ділянок мінімум. Рятувальники наразі воду викачують за допомогою помпи. Вони кажуть про те, що минулої доби вода тут піднялася аж на 70 сантиметрів, і отак вони борються з цими наслідками. У нас 3 мотопомпи працює, і комунхоза села Нові Петрівці теж працює 3 мотопомпи. А куди ґрунтові води зараз от стікають? А ми зараз зливаємо їх в Ліньовку, а з Ліньовки вони виходять безпосередньо вже на поле. Викачуємо воду вже другий день. Вчора почали викачувати до 6-ї і сьогодні почали зранку викачувати. По часу не можна сказати, що там, як воно буде, але будемо працювати, поки не викачаємо. Ось, власне, за моєю спиною один з підтоплених будинків постраждали від підняття ґрунтових вод. Тут проживає родина з дітьми і, за словами рятувальників, вони не хочуть виїжджати. Подивіться, якої біди наробила це водопілля весняне. Ось рятувальники наразі будуть встановлювати додаткову помпу. За словами сусідів, у цієї родини проживає 3 дітей. І наразі вони відмовляються виїжджати з затопленого будинку. Буквально кілька хвилин тому звідси поїхали працівники соціальних служб. І ми будемо в подальшому з'ясовувати, що родина їм говорила, і чи можуть вони якось повпливати на них, аби хоча б на кілька днів родина виїхала з цього будинку. Ми побачили дівчинку, яка в миску набирала воду на подвір'ї, і також згодом побачили маму, яка з нами привіталась, але на наше питання, чому не виїжджають, не відповіла. Добрий день! Добрий день! А що ж ви не виїжджаєте? Скільки у вас води? Молодіка на воду любить, а ці другі дерева так вони можуть пропасти. Будемо сподіватися, що завтра дощів не буде і таких наслідків вдасться уникнути, і підняття рівня води тут не буде. Маргарита Потапова, Андрій Хлус, ТСН. Заарештовано 92-метрову яхту Віктора Медведчука «Royal Romance» продаватиме аукціонний дім із Нідерландів. Таке рішення сьогодні оголосила конкурсна комісія агенції з розшуку та менеджменту активів. Коли може відбутися сам аукціон та хто ще претендував на право реалізації багатомільйонного активу – усі подробиці у Вікторії Ковцун.
Отож, з молотка люксова яхта Віктора Медведчука піде за допомогою відомого аукціонного дому з Нідерландів. Це стане першою українською реалізацією арештованого майна за кордоном, а кошти від продажу підуть на підтримку обороноздатності України. Надати свій майданчик для продажу судна на конкурсі, крім Нідерландів, пропонували ще дві країни. Це аукціонні доми з США та Британії. Останню виключили через невідповідність вимогам. Далі комісія упродовж кількох годин обирала переможців, розглядаючи відповідність кожному окремому конкурсному критерію. У підсумку найбільше балів отримала компанія з Нідерландів. Вона створена у 2015-му і нині продає більш ніж 400 яхт на рік. Її комісія за послуги з продажу найменша – це 10%. Трохи більше про підсумки конкурсу давайте послухаємо голову конкурсної комісії Грігола Катамадзе. Ми повідомимо переможця, що він переміг, і будемо проводити переговори для підписання договору, на яких умовах вони будуть проводити ці торги. І дуже сподіваємось, що дуже швидко пройде цей аукціон, тому що Україна зараз потребує багато грошей для того, щоб перемогти. Також у АРМА зазначають, що вони не обирають покупця та майбутнього власника, але слідкуватимуть, аби це не були особи від самого Медведчука або ж представники Росії та Білорусі. Попереду оцінка Royal Romance. Українська делегація під час поїздки до Хорватії, де стоїть арештована яхта, отримала документи, які демонструють, що її страхова вартість 130 мільйонів євро. Тобто вона не може бути продана нижче цієї ціни. Нагадаємо, знімальна група ТСН, перші журналісти, яким вдалося потрапити на яхту Royal Romance. І подивитися ексклюзивний сюжет можна на нашому YouTube-каналі. Також АРМА реалізовує ексклюзивні години Медведчука та його автомобіль. Вікторія Ковцин, Валерія Ковалінська та Тимофій Кощей, ТСН 1+1. Національний заповідник Хортиця в Запоріжжі нарешті відкрито для відвідувачів, а саме його північно-східну частину. Заповідник через рішення Ради оборони області був зачиненим від початку повномасштабного вторгнення. Наразі ж до його трьох локацій – це Кургани Єдності, Козацьке Коло та Запорізька Січ – доступ вільний. Більше подробиць від Кіри Овес. Ми зараз на Кургані Єдності, найінстаграмнішому місці на Хортиці. З нього відкривається надзвичайний вид на місто та Хортицю. Його та ще два об'єкти відкрито для відвідування. Працівники заповідника вже готують Курган Єдності для відвідувачів. Ось косять траву, прибирають. На кургані установлений найвищий в Запорізькій області флагшток із прапором України. Куди варто попрямувати відвідувачам, усюди поруч вказівники. Незабаром запрацюють і екскурсії. Це будуть історичні екскурсії, пов'язані з добою козацтва. Хортицю, куди так люблять приходити і містяни, і гості Запоріжжя, рішенням військової адміністрації було зачинено від лютого 22-го року. І от тепер мальовничими місцями Хортиці можна насолодитися без перешкод. Пройтися Тарасовою стежкою, дорогою до Січі, зупинитися біля двометрового залізного тризуба. А в разі повітряної тривоги прямувати до укриття. Воно тут теж незабаром відкриється. Плануючи перебування на острові Хортиця, треба пам'ятати про безпекову ситуацію, яка склалася в нашому місті, реагувати на сигнали тривоги і, почувши, одразу слідкувати до укриття. Які локації відкриті для туристів, а куди поки зась, більш розповім у наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Хуповка, ТСН 1+1. Обов'язково напишіть в коментарях, коли востаннє бували на Запорізькій Хортиці і що вам там найбільше запам'яталось, а якщо не бували, чи наважилися б відвідати її у час повномасштабної війни. Ну а я на цьому завершую ефір ТСН. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок і наостанок дивіться підсумки. Цей вівторок запам'ятався ось такими новинами. Четверо поранених унаслідок російського ракетного удару по Дніпрі. А в Херсоні доправили до лікарні пішохода, якого поранило на вулиці. Авіаційною бомбою близько першої дня росіяни вдарили по Костянтинівці на Донеччині. П'ятеро людей дістали поранення, серед них двоє в тяжкому стані. За їхнє життя борються лікарі.
Громадянам України призовного віку припинили надавати консульські послуги за кордоном. Діятиме ця заборона до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Володимир Зеленський домовився із Джо Байденом про далекобійні ракети «Атакамс». Про це президент України натякнув напередодні. Про те, що Сполучені Штати готують новий пакет допомоги для Києва, повідомляє і видання «Політико». НАБУ вручила підозру міністру аграрної політики та продовольства Миколі Сольському. Йдеться про заволодіння державною землею на майже 300 мільйонів гривень. Сольський заявив, обставини справи, в якій йому вручили підозри, стосуються ще того часу, коли він був адвокатом і не мав стосунку до уряду. Довічне позбавлення волі. Такий вирок ухвалено нацгвардійцю, що 2 роки тому розстріляв напарників на заводі в Дніпрі. 27 січня 2022 року Артемій Рябчук влаштував стрілянину, вбив 4 товаришів по службі та цивільну жінку, але за кілька годин здався поліції. Національний заповідник Хортиця у Запоріжжі частково відкрито для відвідувачів. До 3 локацій – Кургани Єдності, Козацьке село та Запорізька Січ – доступ вільний. Від початку повномасштабного вторгнення заповідник був зачиненим.